Розпаковка багатофункціонального пристрою Epson Expression Home XP3150. Перед початком роботи потрібно зняти всі захисні плівки та наліпки. Вони знаходяться на різних частинах принтера, щоб захистити його під час транспортування. Апарат розрахований для домашніх задач або невеликого офісу. В комплекті, окрім пристрою, є документація, кабель живлення та USB, а також БСБПЧ від Ink System та світлостійке чорнило. Пристрій має чорний колір корпусу, стильний та сучасний дизайн. Апарат займає мінімум місця, що робить його зручним для встановлення навіть у невеликих приміщеннях. XP3150 – пристрій 3 в одному, тобто він вміє копіювати, сканувати та друкувати. Детальніше про характеристики розкажемо в нашому огляді, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Комплектація містить усе необхідне для швидкого старту. Наступний крок – це встановлення БСБПЧ та тестування можливостей пристрою. Користуйтеся витратними матеріалами Ink System. Ми робимо кольоровий друк, доступний кожному!